Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та L-метилфолату. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Почнемо з касетних шахедів. Про це, значить, уже і зняли дуже таке щемливе відео наші ДСНСники. Там якийсь невеличкий робот на гусеницях збирав касетні боєприпаси, які росіяни використали. Ну і, власне, це вже нова технологія, принаймні для нас нова, тому що це були шахеди з бойовими частинами або герані. Скоріш за все, це суто російський виріб, але крім самої основної бойової частини були ще й додаткове навантаження у вигляді касетних суббоєприпасів. Їх, значить, ці шахеди викидали на місто просто перед влучанням, ну і далі, значить, прямували, власне, у житлові будинки. Один з цих шахедів не вибухнув, зібрали 21 оцей небезпечний боєприпас. Що ви думаєте про цю ситуацію? Це росіяни так тестують нову зброю терору, чи як це бачите? Я бачу в цьому вже не тестування, тому що тестування було ще в травні, коли ми бачили поодинокі шахеди, котрі використовували таку технологію, тобто, умовно кажучи, додаткові суббоєприпаси, які розкидалися або при вибухі розкидалися на більшу дистанцію і могли самостійно детонувати через деякий час. Тому тут треба казати про те, що з'являються деякі типи шахедів, які стають більш загрозливими, тому що вони несуть додаткові елементи, які в подальшому можуть бути не те, що будуть, а треба шукати після, наприклад, влучання або, наприклад, падіння тих же самих збитих шахедів. Треба шукати на широкій ділянці для того, щоб встановити, прибрати можливий факт знаходження таких субелементів. Ну і знов таки цивільному суспільству треба, побачивши такі, те, що бачили на фото, розуміти, що це не треба підіймати, тому що вибух може суттєво пошкодити людині і навколишнім людям. Ну так, по суті, до таких речей не варто навіть підходити. Якщо помітили, то краще відійти, тому що сама система оця самознищення... У нас, на жаль, ви знаєте, відбувається така ситуація, що коли наші хлопці військові збивають шахед десь в полі, через там 15 хвилин цього шахеда вже немає, залишається лише БК. Добре, що БК залишається, тому що не розтягують і це. Ага, ну тобто це такі люди, які люблять зібрати якийсь лут, умовно кажучи, на сувеніри забирають ці герані шахеди? Там насправді є велика кількість важливих елементів, які потребують вивчення, і це теж про це треба казати. Треба казати про те, що це дозволяє нам робити аналітику, складну аналітику, яка нам в подальшому дає розуміння, куди рухається ворог. Тому що нещодавно Сергій Флеш опублікував фото, на якому показав можливі додаткові елементи комунікації між шахедами, тобто показує на збільшення каналів комунікації, що дозволяє не тільки просто там, наприклад, сприймати візуальну картинку, а ще й додатково передавати там зміну координат, впливати на маршрут, збирати розвідувальні дані. Тобто шахед стає дедалі складним засобом ураження, і на це треба звертати увагу, тому що в таких невеликих змінах іноді навіть знаходяться рішення, які будуть більш ефективні протидіяти, ніж коли їх не було. Окей, ну і є уже відео про те, як збивають в тому числі реактивні шахеди українськими дронами-перехоплювачами. Це Стерненко якраз публікує, що ось уже напрацьований механізм і вже є певна статистика зі збиття шахедів з реактивними двигунами. Але є і зворотня сторона. Business Insider пише, що зараз деякі шахеди оснащені уже можливістю керування прямо в польоті. Там працює якийсь віддалений оператор, але вже росіяни за допомогою своїх шахедів намагаються збивати українські літаки та гелікоптери у польоті. Тобто, по суті, це вже стає не просто, значить, такий дрон-боєприпас, крилатий боєприпас, а ще й дуже небезпечна штука. Це щось супер нове, і чи у вас є розуміння, як цьому протидіяти?
Ну, давайте зауважимо, що тут не є прям прямому зв'язку, але тим не менше ми кажемо про те, що завдяки камерам, які ставляться на борт, і завдяки елементам або там алгоритмам штучного інтелекту, коли в камеру отримується зображення зразку, наприклад, там чи це літак, чи це гелікоптер, чи це дрон-перехоплювач, дрон може діяти по заздалегідь закладеним правилам, тобто або уходити, ухилятися від можливого захоплення цілі, ураження цілі, або, наприклад, може навпаки атакувати ціль, тобто захоплювати цілі, намагатися її атакувати. Тому тут я би казав про те, що в будь-якому випадку на все це треба уважно дивитися і вже зараз пропонувати і шукати рішення, які не дозволять ворогу рухатися в тому напрямку, в якому він зараз поставив собі за мету і просувається. І саме для цього я постійно наголошую про потребу активної збору аналітики і опрацювання її для того, щоб не шукати рішення, наприклад, на елементі там от зараз розширились канали зв'язку, і треба шукати проти тих каналів, які ми вже бачимо. А треба дивитися в майбутнє і розуміти, що ворог буде збільшувати можливості, шукати більше каналів комунікацій, створювати більше загрози всьому дрону. Тому треба підходити більш, як це називає, стратегічно обачливо. Добре, ну і про комбіновану атаку, яка відбулася зранку в суботу, в ніч на суботу і ранком суботи. Дуже багато всього запустили по Україні, 596 різних дронів, зокрема там і Герані, і інших типів дронів-обманок, 36 ракет. Ну і цікаво, що збиті були всі іскандери, це 4 штуки, 1 кінжал, 12 з 23 крилатих ракет Х-101, Іскандер-К. І, відповідно, ще одна частина цієї історії, про це теж Флеш писав, і не тільки він писав про те, що деякі ракети просто пролетіли повз Києва, ну, над Києвом скоріше, да, і влучили в поля десь у Макарівському районі Київської області. От якраз на цьому аспекті зазначалося, це якась українська нова система надурити російські ракети, чи що ви за цим бачите? Ну, давайте почнемо з того, що ми давно розвиваємо засоби радіоелектронної боротьби, які дозволяють нам суттєво впливати на можливості ракет. Не хочеться розкривати всіх подробиць, тому що після того, коли ми активно почали розповідати про те, що ми відхиляємо каби на лінії боєзіткнення, ворог покращив деякі елементи цих кабів, і тут ми постійно бачимо протидію з боку ворога щодо складних елементів прийому супутникової навігації, якщо ми кажемо про антени комета. Але тим не менше, якщо ми кажемо про цю масовану атаку, треба зауважити, що вона була дуже складною насправді, і комбінованість засобів ураження були розраховані під не тільки системи протиповітряної оборони, навіть включали погодні умови. Давайте згадаємо, що після того, коли спустився туман, активно почали залітати безпілотники. Що знов таки туман – це зменшення можливості щодо перехоплення широким рядом наших засобів протидії. Тому тут, в принципі, я би казав про те, що сили протиповітряної оборони, сили оборони України впоралися на 100%, максимально вкладаючи свої зусилля для того, щоб протидіяти цій загрозі. З урахуванням того, що використовувалось і спочалось масований обстріл з ударів, спроби ударити по нашим основним аеродромам для того, щоб заблокувати авіацію. Потім вже почали використовувати і ударні безпілотники, і безпосередньо балістичні ракети і крилата ракети, і тут під ранок застосовувалися крилата ракети «Іскандер-К», які мають надмалу висоту прольоту, і плюс додатково за рахунок того, що запускаються вони з прикордоння Російської Федерації, це малий час для реакції, тому тут ускладнене їх перехоплення. Знов таки, давайте пригадаємо, що балістика, більша частина балістики була збита, але вкотре буду наголошувати про те, що у нас відсоток перехоплення балістики – це 65% в зоні відповідальності систем Петріот. Загальна система – 25%. Саме тому ми і наголошуємо про потребу безпосередньо в збільшенні систем протиповітряної оборони, в самих системах, якісних системах протиповітряної оборони, які б могли б перехоплювати і саме балістичні ракети, тобто системи ПРО, тому що в світі досі виробляється лише на рік 500 ракет ПАК-3, це до систем Петріот. І тут треба нагадати, що
Сполучені Штати планують збільшити до 650 до 27-го року, але знов таки це 54 ракети на місяць. Водночас, давайте пригадаємо, що в жовтні місяці ворог використав по Україні лише Іскандер М-95 штук. Те саме стосується і систем САМПТІ франко-італійських, які випускають всього 300 ракет класу Астер-30 Блок 1 або Блок 1 НГ. Це ті ракети, які протидіють балістичній загрозі. Тому, в принципі, тут загальна тенденція у світі, що світ досі не до кінця не зрозумів глибину тої проблеми, яка є з боку Російської Федерації. Я нещодавно в своєму телеграм-каналі зробив великий звіт щодо спроможності Російської Федерації виробляти зброю і зазначив, що Росія зараз не тільки виробляє ракети і ударні безпілотники, а й може їх складати умовно на склад. Близько 1000 одиниць шахедів може в місяць класти з Російською Федерацією на склад для того, щоб в подальшому застосувати вже, мабуть, не тільки проти України. І про це треба казати європейцям. Знов таки, давайте повернемось до питання стратегічної бачливості Європи, коли ми кажемо про те, що світ потребує нових сучасних систем протиракетного захисту. Тут в даному напрямку Франція непогано хоче зайняти лідерство, саме тому ми побачили в пакеті допомоги Україні від Франції не тільки системи САМПТІ, а й додаткові засоби радіолокації. Це вказує на те, що Франція хоче все ж таки розвивати свої власні системи протиповітряної оборони, на відміну від Німеччини. Німеччина насправді має систему ІРІС-Т, яка по суті своїй може збивати балістику, але не складну балістику. Але при цьому Німеччина закуповує системи, ізраїльські системи ЕРУ, це протиракетного захисту, тобто вона пішла по принципу шукати більш швидкий варіант. Хоча, в принципі, такі системи дуже потрібні Україні, тому що ми бачимо активне застосування балістики з боку ворога, а наші системи Петріот, наші системи САМПТІ перехоплюють балістику на термальній ділянці заходу на ціль. Тобто ми кажемо про те, що це вже в будь-якому випадку будуть наслідки від падіння уламків. Тому Європі хочеться побажати більше стратегічної обачливості, дивитися в бік того, що Росія, навіть ті спроби умовних мирних перемовин, які зараз відбуваються, не зупинять Росію в виробництві зброї, тому що російська військова машина зараз стала на військові рейки, військові отримують великі зарплатні, робітники ОПК отримують великі зарплати, і Росія зараз не може перейти на економічну просту мирний вид життя, тому їй потрібна буде війна найближчим часом. Якщо зараз вдасться заморозити війну на території України, то в будь-якому випадку ця війна почнеться можливо в іншому місті або знов таки повернеться до України. Окей, ну і про каби ми сьогодні вже згадували. Генеральний штаб повідомляє, що за 3 минулих місяці зенітними ракетними військами повітряних сил Збройних сил України знищено приблизно 100 ворожих кабів. Тестується нове озброєння для протидії. От зенітні ракетні війська повітряних сил, які збивають каби, що це за системи і що нам про це думати, нам як цивільним? Ну, давайте почнемо з того, що тестується низка різноманітних систем, яка дозволяє протидіяти такій загрозі. І тут, починаючи від можливого застосування там французької системи повітряних мінних полей, до закінчуючи простим звичайним класичним перехопленням повітряної цілі за рахунок можливих засобів ураження. Знов таки, вкотре буду казати про те, що поки ми сперечаємося стосовно того, як ми будемо перехоплювати каби, світ активно розгортає системи щодо протидії такій загрозі у вигляді різноманітних загоризонтних ракет класу повітря-повітря. Давайте згадаємо, що Франція європейська ракета, там Франція, Британія, Італія і Швеція показують свою ракету Мітеор, яка може працювати загоризонтно, тобто і перехоплювати повітряні цілі на відстані понад 200 кілометрів. Сполучені Штати не презентували, але поки що вже розповідають про ракету АІМ-260, яка може працювати
розуміємо, на скільки кілометрів, тобто 260. Тобто світ зараз все ж таки шукає рішення, яке дозволяє протидіяти загрозі на відстані, тобто збивати носії. Туреччина нещодавно презентувала свій ударний безпілотник, який може використовувати ракети класу повітря-повітря, які працюють теж загоризонтно. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що світ рухається за правильним напрямком, але цей правильний напрямок треба тестувати в Україні, тому що є всі можливості для того, щоб відігнати російську авіацію, перепровірити спроможність ракет «Мітеор», перепровірити турецькі, наприклад, ті ж самі ударні ракети класу повітря-повітря, які стоять на реактивних байрактарах і так далі. Тому тут вкотре звернення до світової спільноти, звернення до дипломатів для того, щоб посилити можливості наших спроможностей. Треба казати про те, що у нас є якісний майданчик для того, щоб випробувати ваші засоби озброєння в режимі реальних бойових умов. Добре, ну і про заяву від Юрія Ігната. Росія, я цитую, Росія має достатньо засобів ураження, щоб влаштовувати масові удари по Україні 1-2 рази на тиждень. Енергетика і надалі буде ціллю ворожих атак. Окей, констатація зрозуміла. 1-2 рази на тиждень достатньо засобів ураження. Як це перекласти, пробачте, з військової на зрозумілу мову? Рахуйте, що в середньому за час повномасштабного вторгнення, масованого обстрілу, використовується близько 500 дронів і до 100 ракет різного типу. То розуміємо, які масовані обстріли там можуть здійснюватися Російською Федерацією. Тобто треба зрозуміти, що обсяг виробництва шахедів в Росії зріс до 6 тисяч одиниць. В середньому кількість ракет, яка випускається Російською Федерацією, балістичних, збільшує більше за кількість ракет протидії, які виробляються в світі. Тут проблема основна. Ми дуже часто спілкуємося стосовно того, що в російській зброї є велика кількість західних компонентів, але забуваємо, що в російській зброї стає дедалі більше російсько- і білоруських компонентів. Тобто, умовно кажучи, про те, що відбувається локалізація спроможності Російської Федерації виробляти самостійну зброю. І якщо деякі компоненти, мікроелектроніка, яка виготовляється в Російській Федерації, ще можливі удари з нашого боку по території Російської Федерації, то, наприклад, білоруський завод «Інтеграл» активно випускає, збільшив свої обсяги виробництва щодо випусків мікроелектроніки, яка стоїть потім в висотомерах, в інерційній навігації російських ракет, балістичних, крилатих ракет. І Білорусь не підпадає під більші санкції, з неї навпаки знімають санкції. Давайте пригадаємо, що нещодавно з Білорусі, з авіації, з Білавія, з компанії зняли купу санкцій Сполучені Штати. Тому тут, в принципі, треба казати про те, що Росія і далі локалізує свої спроможності. Це про те, що я зазначив в своєму звіті, що Росія нарощує виробництво озброєння. Це вказує на те, що Росія не хоче зупинятися в війні. І тут світу це треба зрозуміти, і зрозуміти, що ніякі там умовно мирні плани не допоможуть заспокоїти Російську Федерацію проти бажання завоювати якісь країни. Тому суспільство треба зрозуміти головну задачу – це під час повітряних тривог перебувати в укритті, тому що ми бачимо, ворог активно використовує міста для прольоту над ними засобів ураження, причому ще є випадки, коли там боєприпаси розкидаються. Тому найкраще забезпечити себе безпеку в укриттях для того, щоб вберегти своє життя, тому що ворог, з яким ми воюємо, це терорист, який не зупиняється, який активно нарощує виробничі потужності різноманітної зброї. Добре, а якими можуть бути аргументи, от про те, що ви сказали буквально пару хвилин тому, для того, щоб ті ж виробники АІМ-260 почали їх випробовувати саме в Україні? Ну і Астери, згадані вами. Це має вирішуватися на якомусь найвищому політичному рівні? Чи це може бути якимсь, умовно кажучи, презентація, план, пропозиція, що от у нас є по кому гатити, у вас є можливість чітко підтвердити для своїх ракет battle-proof, да? Це ж те, що потім збільшує цінник для всіх покупців цієї зброї. Тут тільки так може працювати?
Ну, давайте почнемо з того, що тут є складна політична частина, тому що більшість країн світу не хочуть бути залучені на 100% до цієї війни, тому що побоюються все ж таки Російської Федерації. Ми отримуємо різні типи озброєння, які не можуть комбінувати, наприклад, можливості далекобійних ударів або можливості застосування тих же самих ракет, які дозволяють нам працювати за горизонтом, тому що ми отримали F-16, ми отримали можливість використовувати ракети АІМ-120 серії Д, але при цьому наші F-16 не дозволяють захопити ціль далі за 160 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що ми очікуємо літаки дальнього радіокасного виявлення СААП, які б могли би нам допомогти наводити ці ракети, але ми поки що їх очікуємо. Знов таки треба зауважити, що якщо ми кажемо про ракети класу Мітеор, то для цього нам потрібно отримати європейські типи літаків на кшталт Гріпена, які нам обіцяють, або той же самий Рафаль. І в кожному із цих випадків ми постійно кажемо про те, що у нас є якась частина компонента, але немає основної складової, яка б могла би завдавати удари. Для того, щоб експлуатувати ракети Штормшедом, ми вимушені були модернізувати наші літаки Су-24, але знов-таки суттєво обмежити кількістю застосованих ракет одночасно. Тобто ми кажемо про те, що світ досі не збагнув, що він хоче насправді перемогти Російську Федерацію, тому що світ розуміє, якщо буде Російська Федерація переможена, то вона зникне з політичної мапи світу, а це не влаштовує світ. Тому, в принципі, ми бачимо такі затримки з отриманням певних видів озброєння. Про це треба казати. Саме тому ми почали активно розвивати свої далекобійні програми, почали розвивати свої діпстрайки, мідлстрайки, які активно впливають на Російську Федерацію. І світ теж не задоволений цим, тому що він розуміє, що Україна має зброю, яка може доносити там на 3000 кілометрів непогану кількість озброєння. І саме тому, коли ми чуємо про перемовини в Сполучених Штатах, ми чуємо про пропозиції чомусь провести вибори в Україні, а не в Російській Федерації. І це повинно бути основним таким підштовхуючим фактором для нас, для того, щоб розвивати власні спроможності щодо створення своєї власної зброї, яка буде спроможна захистити всі наші політичні інтереси, всі наші кордони, для того, щоб в подальшому жодна країна не могла диктувати нам якісь умови. Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.